Ви знаєте, як липа шелестить. Павло Тичина. Ви знаєте, як липа шелестить у місячні весняні ночі. Кохана спить, піди, збуди, цілуй їй очі. Кохана спить. Ви чули ж, бо так липа шелестить. Ви знаєте, як сплять старі гаї? Вони все бачать крізь тумани. Ось місяць, зорі, солов'ї. Я твій, десь чують дідугани, а солов'ї, та ви вже знаєте, як сплять гаї.